9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двох військовослужбовців поранено минулої доби на сході країни. Російські найманці здійснили 11 обстрілів. З мінометів били по Опитному поблизу Донецька. З гранатометів вели вогонь на Горлівському та Приазовському напрямках. Сьогодні на лінії розмежування зафіксовано вже одну ворожу атаку. За даними розвідки, минулої доби одного бойовика знищено, п'ятьох поранено. Напруженою залишається ситуація в районі Попасної. Напередодні там побував наш Руслан Смещук. Попаснянський напрямок – це Луганська область. І от зараз тут погода дошкуляє навіть більше, ніж супротивник. Адже одночасно тут і дощ, і ожеледиця, і туман, і рідка багнюка. Тому до деяких позицій добратися можна лише пішки. Колесна техніка просто не проходить. Вже на підході до позицій нас зустрічають звуки чергового обстрілу. На опорному пункті показують свіжі вирви та залишки комбінованих боєприпасів, якими закидають ці позиції. Ну ось це виходить. Братський народ присилає нам такі подарунки. Це виходить реактивний двигатель від РПГ. Накручується міна 82. Там ставиться копійка, щоб він летів далі. І от прилітають по нам такі. Схоже, що чергова така ротація відбулася нещодавно. Адже в останні дні супротивник, що називається, б'є по українських позиціях з усіх стволів та різноманітних заборонених калібрів. Був обстріляний пост, дали вогонь у відповідь, затихли. Була чутно техніку і була стрільба з ЗУшки. Це? Зенітна установка. Ну, ми її трохи притушили. Були обстріляні сусідні пости так само забороненими 82-ми і 120-ми мінами. Ну, кладуть, зранку починають і до вечора. Іноді під прикриттям туману намагаються підійти ближче ворожі диверсійні групи. Один раз підійшли на 200, на метрів 300, але все закінчилось благополучно. Дали своєчасну відповідь. Так вони і драпанули. Ще дуже дошкуляють холод та сирість. Тут допомагає теплий одяг та спеціальне взуття. А ще рятує старий, перевірений український засіб. За таких умов найкраще борщ. Теплий, дуже смачний і стає зразу тепліше, як його з'їдаєш. А ось і черговий казан. Старанно готується військовим кухарем. Зі свинячими реберцями та м'ясом курки – саме те, що треба. Український борщ з квасолею, з часничком. З-під Попасної Руслан Смещук, Андрій Костюк та Анатолій Воробей, телеканал «Інтер». Нижня палата Конгресу США ухвалила резолюцію, в якій засуджує будівництво газопроводу «Північний потік-2». Про це повідомляє Bloomberg. Конгресмени закликали уряди європейських країн відмовитися від нього, а президента США Дональда Трампа запровадити додаткові санкції проти Росії. У документі йдеться про те, що цей газогін є радикальним кроком назад для європейської енергетичної безпеки та інтересів Сполучених Штатів. Нагадаю, «Північний потік-2» – це газопровід між Росією та Німеччиною, який прокладають у Балтійській акваторії в обхід України. Єдиний акціонер компанії – це російський «Газпром». Також у Конгресі одностайно ухвалили двопартійну резолюцію, яка засуджує військову агресію Росії проти України в Керченській протоці. Про це повідомило українське посольство у Вашингтоні. Документ закликає Росію негайно повернути судна та їхні екіпажі в Україні, не порушувати суверенітет нашої держави та не перешкоджати українському судноплавству Керченською протокою. Право на яке передбачає міжнародні норми і домовленості. Сьогодні український консул планує зустрітися ще з 5 військовополоненими моряками, яких утримують у московських в'язницях. Напередодні дипломат відвідав 6 військовослужбовців, яких захопили у Керченській протоці. Тим часом на Волині провели акцію на підтримку моряків. До заходу долучилися кількасот місцевих жителів, учасники АТО та резервісти морської піхоти. Люди вимагали від Росії звільнити бранців. Такі акції відбулися в усіх містах та селищах краю. Я служив в морській піхоті, а це є люди, які на даний час, коли почалася окупація, перебували в Криму, потім перевелися до Одеси. Це є військові моряки, яких ми щиро, дружньо підтримуємо. Ми обов'язково з ними завжди були і будемо. Я розумію, що в принципі цим підняттям, якоїсь такої
там чи матеріальної допомоги, чи чого, ми, звичайно, не надамо не сім'ям цих моряків, не самим їм. Але ми просто хочемо, щоб хлопці знали, що ми про них пам'ятаємо, ми про них не забуваємо і ніколи не залишимо їх в біді. Сьогодні, у переддень останнього цього року саміту глав держави урядів ЄС, президент України Петро Порошенко зустрінеться з головою Ради Євросоюзу Дональдом Туском у Брюсселі. Про це йдеться на сайті прес-служби Туска. Розпочнеться зустріч о 21:30 за Києвом, а вже завтра Петро Порошенко проведе переговори з очільником НАТО Єнсом Столтенбергом у штаб-квартирі Альянсу. Після перемов у політиків запланована спільна прес-конференція. Велика пожежа спалахнула цієї ночі у Чернівцях. Приблизно об 11 вечора зайнявся мансардний поверх триповерхової будівлі в центрі міста. Загалом полум'я охопило 1500 квадратних метрів. Мешканців одразу ж евакуювали. На місце прибули рятувальники та поліцейські. Інформації про постраждалих поки що немає. Знеструмлено цілий квартал міста. Рух громадського транспорту обмежений. Причина займання наразі невідома. У мерії вже заявили, що це наймасштабніша пожежа за останні 20 років. В Одесі від кору помер однорічний малюк. За попередніми даними, інфекцію він підхопив у лікарні, куди потрапив із бронхітом. За словами матері, хлопчик занедужав, тому планове щеплення не зробили. Нині найбільше хворих на кір у західних областях України, серед лідерів Івано-Франківщина, Закарпаття та Рівненщина. Від початку року тут захворіли більше як 2000 людей. Як убезпечити дітей, дізнавалася Сніжана Сидорук. Інфекційні відділення та бокси місцевих лікарень заповнені хворими на кір. Лише у листопаді занедужали 600 жителів області. Це вдвічі більше, ніж у жовтні. Небезпечна інфекція, кажуть епідеміологи, шириться шаленими темпами. Загалом, якщо взяти з початку року, у нас понад 2000 хворих на кір. Це, якщо взяти за 30 останніх років, це найвища захворюваність в нашій області. Нині у міській лікарні 24 пацієнти з кором, хворіють цілими сім'ями. Та найстрашніше не сама хвороба, а її ускладнення. Це в основному із ларингітами, ларинготрахеїтами. Є пацієнти з ускладненнями відносно пневмоній, також відносно ускладнень лор-органів. Є пацієнти із отитами, геморитами. Найчастіше кір хапає той, хто не вакцинований, кажуть лікарі, і вкотре закликають батьків робити дітям щеплення. Свого часу ми не мали вакцини, мали проблеми з батьками в зв'язку з їх відмовою від щеплень. Ну, до цієї пори також маємо такі проблеми. Крім того, що хворіють діти, хворіють і дорослі. Днями область отримала 16 тисяч доз вакцини від кору. Це більше, ніж достатньо, вважають медики і запевняють, безпечність препаратів контролюють. У вакцині є спеціальний термодатчик, який показує, чи правильно зберігається вакцина, чи ні. Якщо вакцина зберігалась неправильно, то він буде темного кольору, дуже темного. Епідеміологи переконані, спинити хворобу можна лише тоді, коли відновиться так званий колективний імунітет. Але досягти цього важко, адже часто мають справу з фіктивними щепленнями. Коли розслідуємо спалахи, да, виявляється, що діти щеплення записують, щеплення документально якби записані, питає мама, вона каже, ні, я щеплення проти кору своєї дитині не робила. Таких випадків є не поодинокі, на жаль. Епідеміологи констатують, Рівненщина у п'ятірці областей, де показник щеплень проти цієї страшної недуги – один з найгірших в Україні. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівне. До лікарні на підводі. Волинські медики йшли пішки та їхали кіньми, щоб врятувати хвору бабусю. Машина швидкої не змогла дістатися місця виклику через відсутність у селі асфальтової дороги. Шлях перетворився на суцільну багнюку, і автомобіль медиків застряг. Кількасот метрів вони здолали пішки та надали бабусі невідкладну допомогу, але пацієнтка потребувала госпіталізації, тож до карети швидкої, попри холоднечу, її довелося вести під водою. У лікарню бабусю доправили вже в авто. Зимові свята цього року в Україні розпочнуться раніше, ніж зазвичай. У столиці на Подолі перше передноворічне шоу стартує вже цими вихідними. Святий Миколай припливе човном на набережну Дніпра та засвітить вогні ялинки. Організатори кажуть, усе частіше українці відмовляються від традиційного Діда Мороза і обирають Санта-Клауса та Святого Миколая. Змінюються і інші традиції. Як? Розкаже Ольга Клюєва.
Мода на нових персонажів змушує аніматорів міняти казковий гардероб. Цього року довелося додатково шити коротенькі кожухи для Санти та різдвяні ковпаки для гномів. Дідів Морозів замовляють дедалі менше. Корпоративні мероприятия, дітські, там, де є утренники для дітей, сотрудників, ну, от компанії, да, вони хочуть більше бачити Святого Ніколая, ніж Діда Мороза. Найбільше попит на зимових персонажів, які не зловживають алкоголем, вільно розмовляють українською і знають народні традиції. Дмитро – аніматор з 10-річним стажем. Уперше пробує себе в амплуа Святого Миколая. Каже, цього року на Миколаїв справжній бум, тож треба подбати про всі деталі нового образу. Святой Николай – це як святой, тобто добрий чоловік, здержаний, прощаючий, все. А Дед Мороз, ну, это Дед Мороз, который хе-гей, пришел, повеселил, хоровод поводил, да и ушел. Все більше зимові свята в Україні нагадують європейські. Це позначилось і на святкових декораціях, і навіть на кулінарних традиціях. Кондитери кажуть, пряничні будиночки, німецькі імбірні фігурки та австрійський різдвяний штолен – лідери замовлень до святкового столу. Зараз дуже великою популярністю користуються європейські різдвяні десерти, скажімо так. В першу чергу це різдвяні кекси. Вони можуть бути лимонними, вони можуть бути цитрусовими різними, вони можуть бути з родзинками, з якимось ягодами і штолени. Штолени – це німецький такий кекс на дріжджовому тісті, і зараз дуже багато замовлень на нього. Перший офіційний новорічний вихідний – 25 грудня – святкування Різдва за західним обрядом. Аніматор Неля Клименко розповідає, на цю дату Снігуреньку і Діда Мороза ніхто не замовляв. Дівчина сподівається, що ближче до Нового року традиційні новорічні персонажі стануть більш популярними. Говорить, як би не змінювалась мода на казкових героїв, головне завдання – не зруйнувати у дітей віру в дива. Есть проблема в родителях, на самом деле, потому что родители же видят не сказочного персонажа, как дети. Они говорят напрямую, вот сейчас аниматоры переоденутся, или вот сейчас этот дядя, эта тетя переоденутся, поэтому родители не нужно так делать. Оставляйте сказку все-таки. Ольга Клюева, Алексей Шматов, Геннадий Никеенко, новини, телеканал Интер. Теракт у французькому Страсбурзі. Напередодні ввечері біля різдвяного базару чоловік відкрив вогонь по перехожих. Від отриманих поранень загинули 3 людини, 12 ушпиталили. Поранили й самого стрільця, утім йому вдалося втекти. Поліція оточила район інциденту, розшукує зловмисника. Під підозрою 29-річний уродженець Страсбурга. Напередодні вранці його планували заарештувати за підозрою причетності до вбивства. Проте чоловіка не виявилося вдома. За даними каналу BFM TV, підозрюваний пов'язаний з радикальними ісламістами. Після теракту по всій країні посилюють антитерористичні заходи, зокрема контроль на кордонах. Загалом на пошуки стрільця мобілізували 350 людей. 100 поліцейських, 2 гелікоптери, антитерористичну спецслужбу «Рейд» і антитерористичні війська «Сентінель». Усі об'єкти, які були оточені через нещодавні події, знову відкриті. Із родичами загиблих працюють команди психологічної підтримки. Школи, ліцеї та коледжі Страсбурга сьогодні працюватимуть у звичному режимі. Утім, батьки можуть залишити дітей вдома на власний розсуд. Місто перебуває під посиленою охороною. Біля підніжжя Евересту утворилися мальовничі льодовикові озера, які можуть спричинити катастрофу в Непалі, застерігають місцеві вчені. Такі водойми виникають через танення криги в горах. За останні 10 років додалося 1500 нових озер. Якщо природні ґрунтові бар'єри не витримають, потоки талої води знесуть тисячі поселень. Уряд країни намагається прокладати канали, щоб відводити воду з озер і насипати землю на берегах водойм. Forbes опублікував рейтинг найбільш високооплачуваних письменників 2018 року. Перше місце посів американець Джеймс Паттерсон, який написав детективи-бестселери «І прийшов павук» та «Цілуючи дівчат». Він заробив 86 мільйонів доларів. На другому місці авторка саги про Гаррі Поттера Джоан Роулінг. Її заробіток склав 54 мільйони. Третє місце за Стівеном Кінгом, який заробив 21 мільйон. Санта-Клаус саме не народжується. У бразильському Сан-Паулу пропонують експрес-курси для охочих дарувати свято. Заняття безкоштовні, організував їх колишній актор. Студентів навчають розмовляти, як Санта, правильно вдягатися, гримуватися, а також спілкуватися з дітьми. Запрошують і чоловіків, і жінок. Школа Санта працює вже понад 40 років. Власник запевняє, усі випускники потім знаходять роботу. Найбільше щастя – бачити усмішки дітей і дорослих. Ми бачимо, що приносимо користь людям. Ми знаємо, що робимо правильні речі. Я намагаюся зважати на усі дрібниці, адже Санта – це символ любові, добра і радості.
Довгоочікувана виставка запрацює незабаром у Торонто. Там уперше покажуть рештки динозавра, якого знайшли кілька років тому. Чому це особливий експонат, розповість Анна Філь. 75 мільйонів років тому від кроків цього шестиметрового велетня тремтіла земля. Тепер його зможуть побачити відвідувачі Королівського музею у Торонто. Рештки рептилії знайшли у США у 2014-му і назвали незвичним, як для динозавра, іменем – Зуул. Справа у тому, що за 30 років до виявлення скелета рептилії напрочуд схоже створіння вигадали творці комедійного фільму «Мисливці на привидів». Кіношний тезка динозавра мав таку ж будову черепа і теж бігав на чотирьох лапах. Я Ден Екройд, я грав Рея Стенса у «Мисливцях на привидів». В руках у мене, ви бачите, зображення персонажа нашого фільму на ім'я Зуул. Для нас велика честь, що таким самим іменем нарекли цю величну істоту. З латинської ім'я динозавра перекладається як «Зуул» – руйнівник гомілок. Адже помахом гігантського хвоста миролюбна рептилія легко могла перебити ноги своєму запеклому ворогу – тиранозавру. Ось ця величезна скам'янілість, майже увесь хвіст Зуула. Не вистачає лише частини, яка з'єднувала хвіст із тулубом. А ось тут кінчик хвоста. Фактично, це дивовижна зброя. Динозавр орудував хвостом, як булавою з шипами, і відмахувався ним від хижаків. Такий хвіст мали усі представники роду анкілозаврів, до якого належав і Зуул. З-поміж своїх родичів, анкілозаврів, Зуул зберігся найкраще. На хвості палеонтологам вдалося виявити навіть рештки шкіри тварини. Для вчених це справжній скарб. Це просто диво, що збереглася шкіра Зуула. Зазвичай ми не уявляємо, якою на вигляд була тварина, бо шкіра розкладається після смерті динозавра. У цьому ж випадку в нас є і скелет, і шкіра, тож ми можемо точно відтворити зовнішність Зуула. Відтворили руйнівника гомілок і в анімаційній подобі, у комп'ютерних іграх. Їх теж пропонують на виставці. Відкриється вона цієї суботи і триватиме до травня наступного року. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. А у Празі відкрили виставку, де пропонують відвідувачам виконати фізичні вправи, щоб краще розуміти міжнародні проблеми. Зокрема, можна погамселити боксерську грушу із зображенням Путіна чи північно-корейського диктатора Кім Чен Іна. Або ж побігати на велодоріжці і уявити себе учасником бостонського марафону, під час якого 2013-го стався теракт. Організатори виставки кажуть, хотіли, щоб відвідувачі порівняли власні страждання у спортзалі з реальними проблемами людей у всьому світі. Наш фітнес-центр – це приклад того, що люди вважають складним у своєму житті тренування у спортзалі, але їхні зусилля і виснаження – ніщо порівняно зі стражданнями людей на інших континентах, в інших країнах. Як розвиватимуться події вже опівдні, розкаже Ольга Торнер. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра.